різні зовсім люди. Чемпіон Європи в бігу на 100 метрів Джеймс Дасаулу. Річард Томпсон, екс-рекордсмен своєї країни Тринідаду, це солідно, і екс-лідер сезону 9.82, другий найкращий результат сезону у Томпсона. Асафа Пауел, екс-рекордсмен світу, він тут встановлював рекорд світу свій 9.77. Тут це було. Ну і потім Йоган Блейк через пару років пробіг 9.76. Дворазовий чемпіон світу Тайсон Гей. Перед ним був Кемар Бейлі Коул, який виграв на минулому етапі 200 метрів. Майкл Роджерс, який зараз є одним із лідерів Діамантової ліги. Неста Картер, дворазовий олімпійський чемпіон в естафеті. 4 по 100 метрів. Адам Джемілі із Великої Британії, чемпіон з Європи на 200 метрів. І ще одна британська зірка. І срібний призер на 100-метрівці. Походженням ірансько-марокського. Гері Ейкінс Еріті ганського походження, але теж народжений в Великій Британії. Бронзовий призер на 100-метрівці. Ну, тобто вся трійка тут. Чемпіонату Європи. Ну і Тайсон Гей, якому є що доводити, який повернувся після... Історія була. Він погодився на співпрацю і давав якісь там дані для USADA, тобто для американської агенції антидопінгової. Обмежили термін дискваліфікації, і от він повертається з липня, він має право вже виступати після річної дискваліфікації. Та доріжка Тайсон Гей, третя доріжка Асафа Пауел, шоста Майкл Роджерс, четверта Кемар Бейлі Коул, Річард Томпсон, друга доріжка, дуже сильний і дуже рівний забіг. П'ятеро вибігали із 10 секунд уже в цьому сезоні. Що буде зараз, навіть страшно передбачити. Ну от такого не хотілося передбачати, як відбулося. І не хотілося б, звичайно, щоб закінчилося дискваліфікаціями. Неприємна була історія в Стокгольмі. Зараз у нас 13-й етап. На 11-му етапі в Стокгольмі через фальстарт дискваліфікували Майкла Роджерса. От у нього такий зараз страх в очах. Невже іще раз, невже дежавю. І тоді Неста Картер, до речі, виграв. Улюбленець багатьох вболівальників Асафа Пауел. Взагалі вболівальники спринту, вболівальники легкої атлетики так ділять свої симпатії. Хтось за Гетліна, ну, звичайно, всі за Болта, це зрозуміло. А далі діляться, хтось за Гетліна, хтось за Асафу Пауела. Комусь там подобається, наприклад, Роджерс, хто вболіває, дуже багато народу, звичайно, з Британії і колишніх колоній, але не Ямайки і не Трінідаду і Тобаго, вболівають за британських спринтерів, там таке покоління дуже хороше, але яке ніяк не може переломити домінування американсько-ямайське. Дуже багато років вже намагаються. Дуейн Чемберс, мабуть, найуспішніший був із тих, хто намагався. Але от молоді хлопці вигравали молодіжні юнацькі чемпіонати світу в великій кількості. Гаррі Ейкінс Еріті, зокрема. Але переломити на дорослому рівні не виходить. Тайсон Гей по доріжці номер 5. Найкращий результат в цьому сезоні у Річарда Томпсона, він по другій доріжці, але це було всередині літа. Без фальстарту цього разу поїхали, і дуже непоганий старт у Асафи. Асафа і Тайсон Гей, Майк Роджерс. Тайсон Гей, Кемар Бейлі Коул перетиснув, перепрошую, 9.96 із зустрічним вітром. Ну от молодість бере своє молодість. 22 роки Кемару Бейлі Коулу, розчаровані обоє, ветерані ви Асафа і Тайсон Гей. Дуже легко на останніх 20 метрах проходить їх Кемар Бейлі Коул і вибігає із 10 секунд. Перед останньою біговою дисципліною, дуже цікавою, естафетою. І ще одну невеличку беремо паузу.